ті підривники, яких ми готуємо, це, так би мовити, внесок на перспективу після нашої перемоги. Це перші люди, хто будуть працювати в морі по очищенню моря від мінно-вибухових предметів. Програма поділена на дві частини. Перша частина – це теоретична підготовка, яка проходить на протязі першого тижня навчання. Після цього курсантам надаються первинні навички підготовки на закритій воді. Тобто особовий склад проходить підготовку в басейні для набуття первинних навичок. Після чого продовжується підготовка вже в акваторії, в відкритій воді, де курсанти виконують різноманітні завдання, які передбачені програмою. Після чого складають кваліфікаційний іспит на отримання кваліфікації водолаз. Проводимо підготовку групи за допоміжною водолазною кваліфікацією «Водолаз-підривник». Тобто це ті підрозділи, які в майбутньому будуть займатися розмінуванням наших водних акваторій та проводити їх повне зачищення. Особовий склад проходить підготовку на макетах мін, навчаються виявляти їх та правильним способом знешкоджувати. Зовні від бойових мін вони нічим не відрізняються, це повногабаритні макети, які за своїм виглядом однакові з бойовими мінами. В зв'язку з тим, що терміни навчання скорочені, ми намагаємося добитися тої якості, щоб наші випускники були повністю самостійні, готові виконувати завдання за призначенням своїх підрозділів. Серед випускників школи вже є водолазні фахівці, спеціалісти, які дійсно виконують наразі бойові завдання, і якими школа дійсно може пишатися.